В ефірі проект «Наука-21». Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ну, а Україна має вагомі здобутки в освоєнні космосу. Навіть в сьогоднішніх непростих економічних умовах наші фахівці спроможні створювати ракети – найсучасніше обладнання для космосу. Тож, про сьогодення, проблеми та перспективи космічної галузі України ми будемо говорити сьогодні в нашій програмі. Ну, а наш гість – голова Національного державного космічного агентства України Павло Дегтяренко. Вітаю вас, пане Павле. Доброго дня, пані Галино. Дегтяренко Павло Глібович – член-кореспондент Міжнародної академії астронавтики України, почесний працівник космічної галузі України. 1985 року закінчив Ленінградський механічний інститут за спеціальністю виробництва літальних апаратів. Трудова діяльність пов'язана з державним підприємством КБ «Південне» імені Янгеля. Працював інженером, провідним конструктором конструкторського бюро, керівником групи у відділі з розробки бойових блоків міжконтинентальних балістичних ракет. 2010 року призначений заступником головного конструктора, а згодом головним конструктором та начальником КБ-1 підприємства системного проєктування ракет та ракетних комплексів. Із серпня 2017 року обіймає посаду голови Державного космічного агентства України. Павло Дегтяренко – автор низки патентів, які реалізовані у розробках ракетно-космічних комплексів, а також більш як 10 наукових публікацій з питань розробки, інженерного аналізу, випробувань ракет та ракетних комплексів різного призначення. Зважаючи на ту статистику, яку ви оприлюднили і в соціальних мережах, і в засобах масової інформації в контексті підсумку року, що вже минув, мушу сказати, що космічна галузь України, скоріше, не завдяки, а всупереч функціонує. І наша країна, Україна, не втрачає статус космічної держави. Ну і не просто функціонує, а досить динамічно розвивається. От дивіться, протягом останніх 2 років ми маємо стабільне зростання. Наприклад, цього року, минулого, 2018 року, обсяг виробництва склав трохи більше 4 мільярдів гривень, а обсяг реалізації – майже 4,5 мільярди гривень. Це приблизно на 12% більше у сенсі виробництва і приблизно на 27% більше у сенсі продажу. Тобто країна зросла на 3%, на 3%, космічна галузь на 13%. До речі, ракетно-космічна діяльність у всьому світі – це дуже динамічно зростаючий ринок. І ринок зростає приблизно на 10-12% по всьому світові. Ми знаходимося саме в цьому тренді. Наші 13% трохи навіть випереджають загальний темп. Оте зростання і випуск цієї продукції – лише космічного призначення? Чи йдеться про товари, чи ту продукцію, яку створюють підприємства галузі цивільного призначення? Ви знаєте, це на 98% – це ракетно-космічна продукція. Є деякі народно-господарські види діяльності, але вони займають дуже таку маленьку нішу. На 98% це ракетно-космічна продукція. Це ракети-носії, це супутники різного призначення, це пускові послуги і виробництво і розробка деяких компонентів для ракет-носіїв інших держав. Тобто, схоже, що наші підприємства, які працювали і працюють на космічну галузь, вони навчилися виживати і працювати без замовлень з Росії. Так, це було дуже непросто. У 2014 році припинилася вся співпраця з російськими компаніями за винятком міжнародних проєктів, таких як Міжнародна космічна станція або запуски супутників наукових по міжнародних програмах. Усі інші види співпраці були згорнуті. На жаль, це по деяких підприємствах завдало дошкульного удару. Зараз ми вже... Не лише космічні галузі. Ну, звісно. В принципі, звісно. Цей розрив він наніс суттєвий удар по інших галузях. Але все ж таки завдяки тому, що усі роки незалежності наші підприємства активно шукали ринки збуту інші, це був болісний удар, але не смертельний. І, як кажуть, все, що нас не вбиває, робить нас міцніше, так от ми стали міцніше
зараз. Ми зараз вже вийшли на довоєнний рівень обсягу продукції галузі. Існує думка, що, мовляв, космічна галузь у такому вигляді, якому вона зараз існує, що вона не потрібна незалежній Україні. Зараз без продукції космічної галузі майже жодного виду господарської діяльності не можна навіть згадати. Це і прогнози погоди, і зв'язок, і навігація, і моніторинг сільськогосподарських земель, і лісові. І враховуючи нинішню воєнну ситуацію в Україні, потрібні супутники, аби стежити звісно, за нашими кордонами? Ми повинні мати на орбіті свої очі і вуха. На жаль, зараз немає жодного вітчизняного супутника на орбіті Землі, але нова космічна програма передбачає, починаючи з 2021 року, запуск в рік по одному супутнику дистанційного зондування Землі саме для того, щоб мати на орбіті власні очі і вуха і ні від кого не залежати, особливо в безпекових питаннях. Ви маєте на увазі космічна програма, яка розроблена, напрацьована спільно з урядом і зараз перебуває на розгляді у Верховній Раді України? Так. Вона зараз схвалена наприкінці року урядом, подана до Верховної Ради, зараз розглядається на комітетах Верховної Ради, і ми сподіваємось, що в лютому, найпізніше в березні, вона вже вийде у сесійну раду і буде схвалена. На яких засадах, з урахуванням яких критеріїв, яких цифр, фактів її створювали? Ми розуміємо, що можливості галузі набагато перевищують ті потреби держави, які держава здатна фінансувати. Тому ця програма побудована максимально прагматично. З 27 мільярдів п'ятирічної вартості програми, 27 мільярдів гривень, лише 4 мільярди передбачається залучити з державного бюджету. А всі решта, 23 мільярди, це гроші, які будуть залучені підприємствами космічної галузі на зовнішніх ринках. Тобто ми будемо працювати на міжнародні проекти, на замовлення інших державних і недержавних замовників з тим, щоб не тільки підтримувати, а й розвивати наші технології. Це ви сказали про ті пріоритети, які визначені так, космічною програмою? З бюджету повинне фінансуватись створення космічних апаратів дистанційного зондування Землі, бо закуповувати їх за кордоном, по-перше, недоцільно, бо ми самі можемо їх робити, а по-друге, вітчизняні такі апарати, вони приблизно в 4-5 разів дешевші, ніж на світовому ринку. Це з одного боку. З іншого боку, коли ми маємо власні космічні апарати, ми маємо повний доступ до всіх їх систем, і ми контролюємо усю діяльність цих космічних апаратів і їх наземних комплексів. Крім цього, з державного бюджету повинна бути профінансована міжнародна діяльність підприємств космічної галузі в рамках міжнародних наукових проєктів. Це саме ті види діяльності, де, вкладаючи в міжнародний проєкт від країни, грубо кажучи, гривню, ми маємо доступ до інформації і результатів майже в 50-100 разів більше. Якщо говорити про фінансування і розмір фінансування космічної галузі, наскільки він забезпечує потребу нормального забезпечення кадрів, аби зупинити той відтік молодих учених, молодих науковців, а це спостерігається не лише у вашій сфері? Ви знаєте, я так думаю, що провідні підприємства космічної галузі є зараз певним виключенням з загального правила в Україні. Від нас майже немає відтоку молодих фахівців. Підприємства заохочують їх. В чому я приємно здивована? Ну, це все ж таки результат важкої праці керівників підприємств. Залучають молодих фахівців до цікавої роботи, до міжнародних проєктів. Будують пільгове житло для своїх фахівців. Вони мають повний соціальний пакет і заробітну платню трошечки більше, ніж в середньому по Україні.
Звісно, це не може втримати висококласних фахівців, якщо їм пропонують за кордоном заробітну платню в рази більше. Але ключовий склад наших підприємств, він вже, до речі, зараз майже на третину складається саме з молодих фахівців, він у нас стабільний. І це, знову ж таки, приємно чути. Тепер, у серпні минулого року було здійснено успішний пуск ракети-носія «Вега». Загалом, за 6 років роботи «Вега» вивела на орбіту 27 супутників для 20 країн світу. І як ви гадаєте, коли виведе на орбіту Україна супутник «Либідь», про який теж багато пишуть і говорять, і сподіваються? І без цього не обійтись нашій країні? Так. Ви знаєте, ну, по-перше, минулого року було здійснено 2 запуски ракети-носія «Вега», для якої наші фахівці з конструкторського бюро «Південне» розробили, а на «Південнаші» виготовили двигун 4-го ступеня. Це двигун, який відповідає за саме точність виведення космічних апаратів на орбіту. І також було запущено 2 ракети-носія «Антарес» за програмою постачання вантажів на Міжнародну космічну станцію, для якої наші підприємства, знову ж таки, розробили і виготовляють перший ступінь. Тепер щодо супутника зв'язку «Либідь». На жаль, він у нас з нещасливою долею. Він повинен був злетіти ще 2012 року до Євро-2012 і попрацювати ще на чемпіонаті світу з футболу. На жаль, через певні корупційні схеми частка грошей зникла в офшорах. І наразі ракета-носій для виведення цього супутника, її виготовлення не завершене. З одного боку, з іншого боку. А до речі, сам супутник виготовлений, лежить на підприємстві виготовлювачі на відповідальному зберіганні. Ракета може бути дороблена, але треба повернути у проєкт нашого генерального підрядника, канадську компанію MDA, яка, пославшись на форс-мажор, коли в Євпаторії було втрачене устаткування наземного комплексу приймання інформації з цього супутника, вони під цим приводом вийшли з проекту, на наш погляд, безпідставно, і тому ми вимушені були піти до лондонського арбітражу. Зараз іде розгляд цієї справи в арбітражі, і компанія або повернеться в проект і запустить нам супутник, або вимушено буде повернути гроші. Ми сподіваємося все ж таки на здоровий глузд, і компанія повернеться в проект. Як тільки компанія повернеться в проект, приблизно через 8 місяців ми побачимо супутник на орбіті. Але ж потрібен і стартовий майданчик. Ми не маємо свого Байконуру. Ви знаєте, ми не маємо свого Байконуру, але ми живемо в дуже щільно заселеній частині Європи. І на території Європи майже жодна країна не має свого власного космодрому. Є тільки у Британії, яка може пускати на північ, є у Норвегії невеличкий полігон, а європейський космодром, з якого злітають усі ракети-носії Європейського космічного агентства, знаходиться у Південній Америці. Тобто з території Європи дуже складно запустити космічну ракету-носій так, щоб виконати усі вимоги безпеки. А вони дуже жорсткі. Тому ми розуміємо, що на території України важко збудувати цей космодром. І ми дуже щільно зараз співпрацюємо з американською компанією Maritime Launch Service, яка планує на території канадської провінції Нова Шотландія збудувати стартовий майданчик для українських ракет-носіїв «Циклон-4М». Зараз такий контракт вже підписаний, ведуться проєктні роботи в КБ Південному і на Південмаші. Канадські і американські партнери завершують отримання екологічних ліцензій для початку будівництва космодрому.
Ну і участь наших вітчизняних фахівців в освоєнні місяця. І який зиск матиме Україна від цього? Ну, це стало, колонізація Всесвіту стала дуже модним трендом зараз в усьому світі завдяки останнім успіхам Ілона Маска, і американських, і китайських фахівців космічної галузі. Зараз створюється ціла низка різноманітних проєктів, майже таке змагання між країнами, хто кращий проєкт програми засвоєння місяця запропонує. В нас є своє бачення цього процесу, як повинна будуватися транспортна система від поверхні Землі до поверхні місяця і в зворотній бік, що повинно бути на поверхні місяця, що повинно бути на орбіті місяця, як це воно повинно працювати. Але це дуже дороге задоволення. Дуже дороге. Воно недоступне навіть таким багатим країнам, для того, щоб самотужки реалізувати, недоступне навіть таким багатим країнам, як Сполучені Штати Америки і Китай. Тому це обов'язково буде великий міжнародний проєкт на кшталт Міжнародної космічної станції, тільки з більш широким представництвом різних країн. І ми, куди кожна країна надасть ті технології і ті елементи, які в них виходять краще за інших. Нам є що запропонувати у цей міжнародний проєкт. І знову ж таки, для чого це? Навіщо нам летіти на місяць, коли тут люди голі-босі, да, в Україні? Але коли на місяці будуть знайдені корисні копалини, заради яких варто буде туди літати і там це все виробляти, ми повинні бути технологічно готові, по-перше. По-друге, ми повинні бути у цьому міжнародному проєкті. Тому зараз це авторитет України, так, передусім. Це не просто авторитет, це і суто економічний зиск. Вкладаючи приблизно гривню у міжнародний проєкт цей, ми маємо доступ до результатів усієї програми. А це в десятки, якщо не сотні разів більше. Зрозуміло. Все ж таки, на завершення не можу би не спитати вас, а коли Україна зможе відрядити свого громадянина до космосу, на навколоземну орбіту, аби продовжити ту справу, яку розпочав Леонід Каденюк за часів незалежної вже країни? Так. На жаль, зараз, на сьогоднішній день, це така непідйомна сума грошей, яку треба викласти за такий політ. Але якщо ми успішно війдемо в цей міжнародний проєкт засвоєння місяця, максимум протягом 15-20 років ми побачимо не космонавта, а космонавтів України і на орбіті Землі, і на орбіті місяця, і на його поверхні. Ну, хотілося б все якомога швидше стало реальністю. А ми все необхідне для цього зробимо. Ця галузь знаходиться на вістрі вітчизняної науки, і не тільки вітчизняної, а й світової науки. І в нас є, в наших науковців є досягнення дійсно світового рівня. І цей рівень ми не тільки підтримуємо, а й зміцнюємо. Які сьогодні отримують гідну оцінку на світовому рівні. Так. Я вам дякую, пане Павле, за участь в сьогоднішній програмі. Нашим глядачам лише додам, що проєкт «Наука-21» – це спільний проєкт парламентського телеканалу «Рада» і Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки. Всього найкращого і до наступної зустрічі.